Для цукатів це потрібно цілий цех. Ну, так як я питалася це зробити у квартирі, це дуже трудойомкий такий процес, і потрібна і сушка треба була. Я його сушила все таким природнім методом. Наверху, на кухні, отам, коротше, виставляла я миски, варила я його прямо по технології, так як потрібно його було варити, там 8 часов відстоювала, потім знову кип'ятила. Коротше, цей процес займав у мене цілий тиждень для того, щоб я його вже могла продати, то цілий тиждень я над кожною цей кусочком, я прямо аж дорожила ним, так воно таке класне, таке воно смачне. І люди, які купували, теж були задоволені, тому що це дійсно, да, воно з цукром було, але це дуже смакота така, все чистесенько, все гарнесенько, показувала, робила, коротше. Бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть мені в особисті повідомлення, і ікра червона.